міцні обійми, важкі спогади та сльози. 2 роки тому вони разом були на барикадах. 2 роки тому під обстрілами снайперів виносили вбитих та поранених. Сьогодні майданівці з Хмельниччини пригадують своїх побратимів, котрі так і не повернулись додому. Запалюють свічки в пам'ять про тих земляків, які разом з іншими героями Небесної Сотні відійшли у вічність. Приїхав сюди в Київ на Майдан спустя 2 роки для того, щоб вшанувати наших загиблих хлопців і сказати, що ми продовжимо то діло, яке вони почали. Пам'ятати наших загиблих побратимів, ну і сказати новій владі, що вона не робить того, чого обіцяла 2 роки назад, а можна сказати, навіть навпаки, продовжує традиції Януковича. Цього дня запалити свічку та пам'янути героїв, які загинули, боронячи Україну, в центр Києва прийшли сотні людей. Це місце якби нагадує більше про ті події, про ті злочини, які вчинила влада проти свого народу. І дуже надіємося, що цього ніколи не забудеться, що ми прийдемо сюди через 2, через 5 чи через 10 років. І це місце буде таким же святим, як і зараз. Такі ж будуть фотографії, такі ж будуть квіти, будуть лампадки, буде пам'ять, і що про це ніхто ніколи не забуде. Шанувати пам'ять Небесної Сотні, шанувати тих людей, які боролися за незалежність країни, шанувати тих, хто дійсно любив цю країну, тих, хто полів за нею, тих, для кого слова гімну «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу» не були просто словами, вони доказали це на ділі. 2 роки потому, після кривавих лютневих подій, люди не приховують розчарування. Кажуть, з усіх вимог Майдану вдалося виконати хіба одну – повалити злочинний режим Януковича. Ми маємо війну, цілковито ми маємо війну, не АТО. Ми маємо смерті кожен день, ми маємо владу, яка замовчує, яка мовчить про смерть, яка це приховує, яка краде, яка є корумпована. Ми маємо політв'язнів. Прийшов на 2-ю річницю Майдану по Україні висловити свій протест нашій владі, що за 2 роки нічого не помінялося. Влада прийшла на трупах наших майдановців, нашої Небесної Сотні, а ніяких висновків не робить. І зараз дуже сумно, що люди зневірилися, а так було багато надій. Ті чиновники, які раніше були при владі, ну, займаються тим самим. Ніхто їх не наказує, живуть спокійно в своїх домівках, їздять на тих самих машинах. Та попри все, ті, хто боровся за майбутнє нашої країни на Майдані, вірять – Україна переможе. А ми, українці, здолаємо усіх ворогів – і зовнішніх, і внутрішніх. Україна – це вільна і незалежна Україна. Слава Україні! Миру всім і героям слава! Надія Куриляк, Михайло Габрух з Києва для інформаційного випуску.